Так, але ж колись може бути інакше. Чому люди думають, що тут живуть і думають, що я їх називаю так, що то касалось, стосувалось їх. Розумієте, я нікого не хотіла образити. А то писали наші солдати, і я не маю того викинути. Ну то так було. Тримай. Ні, ну так.